Чому у Менску нікого нема на вулицях? Я не так далеко від вокзалу. Гэта як у постапакаліпсісі заўсёды жадаецца зрабіць дзённік апошніх дзён. Калі нікога вакол няма, толькі машыны, якія захапілі сусвет. Працягваю, калі вы знойдзеце гэты запіс. Калі ласка, распаўсюдзьце! Привітання, хлопці. Вітаю. Підписуйтесь на канал Рейні. Треба ж з буйними блогерами познімати, яких Радіо Буйне у Свобода. прямому сенсі. Буйне. Ви бачите? Ви бачите. Я потім уставлю, як треба розмовляти з тим, хто більш менш за тебе. Смажить він свою бульбу есть. Ну ешь, зараз я такое всем расскажу. А вы ведали, что Ягор из России, здрадник просто. Приехал, этот есть белорусскую бульбу, а сам с России приехал. Лопаются нырки. На сайті MovaFest. Всіх Вітаємося. Ходите з буйними блогерами, підписуйтесь на мене. Підписуйтесь. вишлиханці. Ви так само п'єте системні зараз? Починається, да, боксинга, безумовно. Ваш ник у Ютубе. Пред'явите. Мама, мяне здымаюць. Так, що ти там питав мене? Калі стрым по Майнкрафту жартамі пра дзіды. Наші прадзіды будуть заўсёды. Ви нас не ведаеце, але ми існуємо. Google Translate зло.